таким чином на нашій території буде діяти, по суті, сепаратистський анклав, який буде голосувати на загальнонаціональних виборах, який буде обирати своїх представників до парламенту. Уявіть собі, про що йдеться. Хіба це не план Путіна саме це зробити? Це і є план Путіна. Сказати, що в Україні не є іноземна окупація, як це є насправді, а є якісь окремі райони, які захотіли собі, бачити, більше прав і повноважень, і щоб зупинити війну, київська влада повинна дати їм ці права і повноваження. Ну це ж брехня, це ж маячня. Війна почалася зовсім не через це. Війна почалася тому, що це продовження багатостолітньої війни, яку веде Московська імперія проти України. І війна ця почалась не тому, що якимось регіонам не вистачало прав, а війна ця почалася для того, щоб Кремль хоче знищити Україну як таку. І уявіть собі, Україна, на території якої знаходиться ця сепаратистська гангрена, легалізована, яка має за це все платити. Чи зможе вона стати сильною державою? Чи зможе вона захистити себе? Чи зможе вона дати можливість дати відсіч московській агресії, яка буде далі йти? Очевидно, що ні. Тому те, що нам розказують, це саме оця картина, яку я змалював. Чи ми хочемо такого майбутнього? Чи за це загинули тисячі наших найкращих синів і дочок України на Сході? Чи вони гинули саме за таку Україну, де будуть легалізовані терористи? Очевидно, що ні. І якщо сьогодні влада розказує, що, мовляв, в Україні немає сил відвоювати зараз ці території, ну це теж велике питання. Але навіть якщо так, то тоді чітко сказати, це є тимчасово окупована територія і всі відповідні наслідки, ніяких особливих статусів, ніякого там місцевого самоврядування. Бо як може бути одночасно тимчасово окупована територія і місцеве самоврядування, якесь там з особливим статусом? Це неможливо. Тому, шановне товариство, очевидно, що сьогодні планується здійснення, по суті, змін Конституції проти інтересів української нації. Ми сьогодні повинні не просто висловити свою позицію, ми повинні перш за все пояснювати українським громадянам, про що насправді йдеться. І зараз, коли в 11-й годині почнеться засідання парламенту, кожен народний депутат, він має згадати про присягу, яку він давав, коли вступав на цю посаду. Він має згадати, для чого він там сидить. Не для того, щоб кнопкодавити, як йому сказали згори. Не для того, щоб слухати цю маячню і брехню, а для того, щоб відстояти інтереси української нації. І тільки для цього він там знаходиться. Тому кожному з них ми маємо це нагадати, ми маємо це зробити так, щоб вони це відчули і побачили. І тоді ми дійсно зможемо захистити нашу державу і побудувати таку Україну, про яку ми мріємо, і за яку вже загинули тисячі наших найкращих людей. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна!